Обов'язково треба відчувати голод. Мені хочеться стейк, смачний білок. Собі я нічого ніколи не зважую. Чоловіки зазвичай вважають, що щоб схуднути, треба багато займатися спортом. Я дуже круто пишу дієти. Оце моє. Моє вітання. Весна вже на порозі і натякає нам на те, що пора змінювати гардероб. Як тримати себе в формі, розкажуть наша гостя, дієтологиня Евеліна Єрешко. Евеліна, я вас вітаю. Я вітаю теж вас, Аню. Весна вже стукає до нас у двері, натякає, що вже пора перейти на легкий гардероб та відмовитися від оверсайзів. Ви себе позиціонуєте як дієтологиня. І у вас такий блог, який ви називаєте блог модної дієти. Розкажіть, яка у нього історія? Дуже дякую за запитання. Так, у нас на носі вже весна, і тому всі ми змінюємо і одяг, і настрій. І ми роздягаємося, і хочеться, щоб всі побачили нашу гарну фігуру. Щодо мого блогу, я неспроста назвала його «Fashion», тому що зараз така тенденція, що всі шукають щось нове, нові дієти, нові способи. Тому ця моя фішка, я просто зацепила цікаву молоду аудиторію. І, звісно, я у своєму блоці розказую, розповідаю, як самостійно можна привести себе до ідеальних форм, до ідеальної ваги і такої омрійної цифри на вагах. Звісно, у вас дуже багато різних рекомендацій, різних постів. Вони у супроводі гарних фотографій, фотосесій. Але все ж таки, яка ваша формула ідеальна, як знизити вагу? Для мене це три правила. Ну, я би сказала, що це не для мене, тому що це вже мій стиль харчування, це дієта, з якою я живу вже впродовж 5 років. А іншим жінкам і чоловікам я рекомендую, якщо ви будете слідувати цим трьом правилам, ви зможете самостійно, легко, з любов'ю до себе, майже нічого не змінюючи у своєму житті, без стресу, без обмежень, схуднути. По-перше, це орієнтуватися на голод. Тому що зазвичай люди їдять тоді, коли вони не голодні, а в них є апетит. Я дуже багато в мене постів про голод і апетит, як відрізнити їх. І якщо кожна людина буде їсти тільки коли вона голодна, в мене не буде роботи. Не буде праці і нема буде про що писати. Тому що багато ти не з'їш і будеш їсти, ну, максимум 3 рази на день, а іноді 2. Це коли насправді чоловік, ну, людина голодна. Це перше. Друге. Це розмір порції. Це обов'язково має бути лише одна тарілка велика, там, де половина буде овочів, інша половина – це буде каша, вуглеводи і обов'язково м'ясо. От якщо ваші продукти будуть чистими, тоді ви не зможете набрати ці зайві калорії, які вам не дозволяють прийти і побачити свій реально ідеальну вагу. Третє, теж моє улюблене правило – це їсти повільно. Це дуже важливо зрозуміти, що коли ми поклали, наприклад, цю тарілку в нас є, і ми будемо їсти швидко, ну, на протязі 5 хвилин, це можливо, ми не відчуємо за 5, 10 або 15 хвилин, що ми наїлися. І ми будемо додавати ще. Або встанемо, думаємо, що всі ми голодні, треба щось випити або цукерочку взяти. Якщо ми цю тарілку розтягнемо на 20 хвилин, ми вже через 15 з'їмо половину і ми вже відчуємо, наш шлунок подасть сигнали до мозку. Вони прийдуть тільки через 15 хвилин, що о, ми починаємо насичатися, мозок стає спокійним, він отримує радість від того, що його накормили, нагодували. І маючи ці три правила,
ви будете завжди їсти те, що ви хочете, не обмежувати собі у солодкому, навіть у жирному, але ви будете бачити результати. Ці три основні правила. Добре, цікаво. Звісно, якщо слідувати їм, то можна почати правильно харчуватися. Тому що так, у нас є таке, коли ми приходимо голодними, ми там у закладі дуже швидко починаємо замовляти декілька страв і потім там чи забираємо їх з собою, чи залишаємо. Так, але все ж таки ви багато пишете про те, що є такі міфи. Тобто, які, хочу запитати, найпоширеніші міфи про метаболізм? Давайте почнемо з метаболізму. Перший міф – це про те, що з віком людина повільніше починає худнути. І вона вважає, що це вік впливає на її метаболізм. Це міф, тому що метаболізм зменшується на невеликий відсоток тільки після 60 років. Я навіть дозволила собі написати коментар у одного відомого дієтолога. Він теж писав про метаболізм, і те, що інші вважають, що це дуже складно схуднути після 30 вже. Я дозволила собі написати, що насправді людина після 30, вона вже має якийсь досвід, має вже свою якусь втому від життя, від побуту. І тому їй здається, що їй складніше розуміти ці правила і слідкувати за дієтою. Тому що в неї підростають діти, це вже інші зовсім проблеми. А насправді вона так само має себе любити, кожного ранку просипатися, насолоджуватися життям, а не їжею. Бо я завжди кажу, їжа – це тільки для нашого насичення, для роботи нашого організму. А для того, щоб радуватися і насолоджуватися життям, треба шукати інші насолоди, і їх дуже-дуже багато. Тому метаболізм, він може впасти, знизитись, але це якісь мають бути дуже серйозні розлади в організмі, і це серйозні проблеми зі здоров'ям. Будь-яка людина, маючи нормальне здоров'я, нормальний вік до 60, у всіх однаковий метаболізм. Багато говорять про те, що повинен бути баланс – білки, жири, вуглеводи. Ви робите акцент на тому, що не можна позбавляти себе вуглеводів. Чому? Дякую, Аня. Це дуже класне запитання, тому що багато хто, дівчат, які пробують худнути самі, вони вважають, що треба відмовитись від вуглеводів. Каші – це зло. Каші – це наша енергія. І навіть коли в мене питають, я не їм каші, будь ласка, пропишіть мені дієту без каш. Я кажу, якщо у вас є проблеми з глютеном, звісно, я вам не буду прописувати глютен, бо це дуже некорисно, а у вашому випадку це і ризик поганого самопочуття. Каші нам необхідні, тому що тільки за рахунок глюкози, яка є в складних вуглеводах, коли я кажу вуглеводи, це тільки каші для мене, наш мозок годується тільки глюкозою. Класна, добра глюкоза тільки в складних вуглеводах – це каші. Тому це, якщо людина буде три рази на день їсти кашу, вона буде здоровою і енергічною. Це обов'язково. 50% вашої порції має бути каші. Вони дають енергії на дуже довгий час. Все ж таки, для багатьох людей вуглеводи – це солодке. Якщо ми будемо робити ту кашу смачною, там, з якимось вареничком, шоколадом, згущеним молоком, це буде корисно, якщо це буде невелика порція? Якщо це буде невелика порція, це буде дуже корисно для мозку. Тому що він буде отримати нереальний, комфортний для нього гормони щастя. Але тут треба зробити акцент на те, що це не на постійній основі. І кожного дня, якщо ви додаєте 2 чайні ложки меду, варення або згущеного молока, боже, це смак дитинства, це, звісно, буде дуже корисно, якщо це не кожний раз, не кожний прийом їжі. Маленька порція солодкого обов'язково, так як я і залишаю, коли прописую дієти, я залишаю обов'язково цукерочку. Ви багато пишете про інтуїтивне харчування. Який зміст у цьому від вас? Я обожнюю
інтуїтивне харчування. Але багато людей, які пробують нову дієту, вони чують про інтуїтивне харчування, але вони не розуміють, що це. Тому що інтуїція у кожного своя. Я роблю акцент на те, що інтуїція – це досвід. Якщо ви вже навчилися худнути, навіть не худнути, ви навчилися розбиратися і усвідомлення мати, що ви кладете собі в тарілку, оце і є інтуїція на майбутнє. Коли ви вже досягли результату, ви розумієте, я інтуїтивно розумію, що зараз мені, наприклад, там, Евеліна пише, що має бути 50% каші в моїй тарілці, але зараз мені зовсім не хочеться каші, мені хочеться стейк, смачний білок. І тоді він розуміє, моя інтуїція підказує, що зараз треба з'їсти м'ясо. Інтуїція приходить з досвідом. Тому що для багатьох інтуїція – це щось смачненьке, тістечка, це щось жирне обов'язкове. Я ще раз хочу нагадати, що обов'язково треба відчувати голод. Тому що, коли ви голодний, ви не будете зовсім думати про щось солоденьке. Ви будете думати про щось ситне. Тому дочекайтеся цього моменту, з'їжте щось ситне, корисне і обов'язково нагородіть собі маленьким якимось солодощем. Я уважно продивилася ваш інстаграм, ваші сторіс, які ви публікуєте. Тобто так, і ви розписуєте, наприклад, меню там щодо одного-двох-трьох грамів. Невже настільки важливо це робити настільки ретельно? Це моя звичка. Коли я це показую людям, собі я нічого ніколи не зважую і не вираховую, тому що це моя вже інтуїція. Я вже стільки прописала дієт, що я розумію, скільки важить один томат, скільки важить одне яблуко, тому собі я не рахую. Це я показую людям, що якщо не зважувати, ви навіть не зрозумієте, яка калорійність має бути цього продукту. Ви можете на око покласти не 120-150 грамів м'яса, а 250. Це непогано. Але коли ви знаєте свою міру і коли ви побачите хоч один раз калорійність, наприклад, авокадо, ви вже ніколи не з'їсте за один раз цілий авокадо. Я обожаю, це смачно, але це жири. І тому я завжди рекомендую, ви один раз, один тиждень подивіться, зважте, подивіться, скільки це калорій, і, мабуть, ви зрозумієте, що те, від чого ви не отримуєте багато задоволення, має велику калорійність. І ви зможете з цього відмовитись, побачити, що ваші, наприклад, улюблені млинці по калоріям менші за те, що ви не дуже любите, але ви собі, наприклад, бутерброд змазуєте вершковим маслом. Воно дуже калорійне. І тому ви скажете, ні, краще буде їсти млинці. Зрозуміло. Зараз така у нас ситуація, коли ми дуже багато стресуємо. Хтось заїдає стрес, хтось навпаки худне на ньому. Тобто у всіх є такі качелі щодо ваги, емоційних станів тощо. Чи є якась різниця за гендерним запитом? Звісно. Мені здається, чоловіки рідко до мене звертаються. Це десь 2-3% від усіх запитів. Тому що чоловіки зазвичай вважають, що щоб схуднути, треба багато займатися спортом. Тому вони спочатку починають займатися спортом, інколи в них виходить, і вони вважають, що спорт – це в першу чергу зменшення ваги. А деякі, це більша частина, вони не можуть схуднути, і тоді вони вже шукають якусь інформацію. Але мені здається, що до мене звертаються чоловіки, які вже дуже довго на мене підписані і довіряють моїм знанням, бо я їх не просто взяла з голови, я завжди, це моє улюблене, я шукаю нові дослідження. Я розбираюсь ретельно у кожному. Наприклад, це мають даже деякі продукти, коли їх роблять якимось суперфудом. А я хочу довести, що ми маємо вже такі продукти, нам нічого не треба
шукати нового для того, щоб все отримати, бути здоровими, насичатися, їй ще й смачно було. Чи потрібно вам у вашій роботі такий певний медичний супровід? Тобто аналізи, можливо, якісь рекомендації від лікарів, гастроентеролога тощо, що можна, що не можна? Я вже про це думала, коли я стала дієтологом через рік. Я зрозуміла, що я хочу отримати медичну освіту. Але потім я зрозуміла, що я дуже круто пишу дієти. Оце моє. Я це роблю дуже швидко. Тому що я вже їх стільки прописала, я можу скомпонувати, щоб був баланс. Звичайній людині без освіти дієтолога це дуже складно зробити. Можливо, це від того, що в мене математичний склад ума. І я це дуже швидко комбіную. Так. Але іноді я раджу людям звертатися до деяких фахівців. В команді в мене їх немає, тому що я би сказала, що це моя улюблене хобі більше, а не робота. Якщо б у мене була велика команда, я б, можливо, вийшла на інший рівень і була б дуже відомою, популярною. Мені подобається... Така певна кулуарність, такий приватний підхід. Так? Так. Але я завжди, ви казали, перше питання було про стрес. Зараз його дуже багато. У кожного мого клієнта під кожним запитом я сама питаю, що у вас зараз викликає стрес. Це одне й те саме. На зараз, на жаль, це наші переміщені люди, які прибули з інших міст. Їм дуже складно. І я рекомендую усім, хто описав свою ситуацію, я можу допомогти своїм досвідом у психології. В мене немає освіти психологічної. Але я дуже багато всього вивчила, і що стосується дієти, і що стосується особистого життя. Я дуже рекомендую декілька книг прочитати, в залежності від того, який запит і які проблеми у людини. І рекомендую, навіть от була нещодавно одна людина, я не прописую дієти безкоштовно. Мені не складно прописати дієту, але людина не відчуває цінність у цій інформації, і вона може, як ми коли не покупаємо курси, але щось безкоштовно отримуємо, ми можемо навіть його не пройти. А потім вони скажуть, о, ця дієта не працює. Тому я так це не роблю. Якщо людина, я бачу, що нема можливості, і вона це щиро ще й написала, я завжди допомагаю. Я просто це не афішую, щоб цим не користувалися. І от у останньої жінки були дуже великий стрес, вона приїхала, вона все було в неї зруйновано. І бізнес, і дом, і вона живе в не дуже гарних умовах. Стрес у дітях. І я навіть допомогла, бо я знаю, якими методами це можна зробити. І я щиро хотіла допомогти, тому що я хотіла, щоб вона вилізла з цієї ями. Так. І за що цього вона не могла схуднути, тому що стрес, як ви вже казали, на усіх впливає особисто. Я, наприклад, у момент стресу я можу нічого не їсти, а є люди, які починають їсти. Гормони, вони потім нормалізуються. Тобто, коли людина каже, у час стресу не можу схуднути, їм мало, це деякий етап. Потім вони нормалізуються, навіть коли стрес все одно є, і людина починає худнути в будь-якому випадку. Це 100%. Дуже хочеться, щоб ми, українці, були стресостійкими. Яке ваше побажання нашим дніпрянам на цю весну? Я нашим дніпрянам, нашим людям дуже бажаю бути щасливими. Жити сьогоднішнім днем – це дуже важливо. І починати цей день з посмішки, з вдячності Всесвіту. Хто в кого вірить? Всесвіту за те, що є можливість прокинутись, що ви здорові, що у вас є можливість почитати новини, це значить є світло, є новини, є інтернет. І шукати для себе приємних моментів, насправді шукати їх. Тому що коли ми завжди знаходимося у стресі, ми не бачимо, що Всесвіт дуже багатогранний, і в ньому є прекрасніші речі, прекрасніші люди для знайомства. І дуже багато цікавого. Це треба бачити, шукати, насолоджуватися і бути вдячними. Дякую вам.
Дякую вам, Аня.